Вітаю вас! Мене звати Микола, я агроном компанії «Макош». Сьогодні поговоримо, як підібрати ефективну систему живлення для озимого ріпаку та які елементи необхідно внести з восени. На сьогоднішній день озимий ріпак стає найбільш привабливою культурою серед озимих, так як має найбільшу рентабельність при отриманні високих врожаїв. Проте, щоб збільшити її врожайність, потрібно розуміти специфіку вирощування культури, вчасно проводити агротехнічні заходи, забезпечити максимальну морозу та зимостійкість рослин під час зимового періоду. Важливу роль у даному процесі відведено збалансованому та ефективному мінеральному живленню. Мінеральне живлення сприяє ефективному розвитку кореневої системи, що дасть змогу накопичити більшу кількість цукрів у точці росту. Як результат, забезпечить морозостійкість у зимовий період до мінус 15-18 градусів Цельсія. Для формування однієї тонни зерна озимий ріпак в середньому споживає 65 кг азоту, 25 кг фосфору, калію 45 кг, сірки 12, магнію 7 та бору 0,2 кг. Саме тому для побудови системи живлення озимого ріпаку, як і інших культур, першочерговим є проведення комплексного аудиту ґрунту. Отож, дані аудиту ґрунту засвідчують pH ґрунту, міст гумусу, кількісний міст основних елементів живлення. А головне, вкажуть лімітуючі елементи, які знаходяться у дефіциті. Самі ці фактори допоможуть у виборі виду та кількості мінеральних добрив, вносити те, що необхідно. Живлення озимого ріпаку необхідно розпочинати одразу після збору попередника. У більшості випадків попередником виступають зернові колосові. Тому рекомендуємо ефективно використати солому як додаткове джерело живлення шляхом її мінералізації. А саме, подрібнити і рівномірно розподілити органічні рештки по полю, додавши 7-10 кг діючої речовини азоту у амінійній формі на 1 тонну органічних решток. Це пришвидшить мінералізацію соломи, що в подальшому запобігатиме прояву дефіциту азоту на молодих рослинах ріпаку восени. За ранніх та середніх термінів висіву озимого ріпаку внесення азотних добрив при посіві може становити в межах 5-20 кг діючої речовини азоту. Наголошуємо, внесення вищих норм може призвести до швидкого наростання вегетативної маси та витягування точки росту, що негативно вплине на перезимівлю. А решта азотних добрив вноситься у весняний період. При застосуванні азотних добрив як восени, так і навесні не забуваємо про сірку. Співвідношення азоту і сірки має становити в середньому 1 до 5. Застосування азотно-сірчаних добрив в осінній період має коригуватись на основі результатів аналізу ґрунту. А при низькому місці сірки у ґрунті ефективним є застосування сульфату амонію під мінералізацію органічних решток. Фосфорно-калійне живлення має найбільше значення для формування розвинених рослин, що покращує їх перезимівлю. А саме, фосфор необхідний для формування добророзвиненої кореневої системи, що сприятиме збільшенню насіннєвої продуктивності та прискорить розвиток рослин. Калій необхідний для формування кількісних та якісних показників продуктивності. А саме, більшій кількості насінин у стручку підвищить масу тисячі та вміст олію у насінні. Споживання калію в осінній період сягає 30-40%, тому є вирішальним у транспорті цукрів від листків до коренів, що і забезпечує добру перезимівлю. Економічна доцільність використання фосфорних та калійних добрив базується на результатах аналізу ґрунту. Наприклад, при плануванні врожаю в межах 4 тонн на гектар, згідно Метліч 3, мінімальна кількість рухомих форм фосфору має бути на високому рівні. Для калію мінімальним значенням є вище середнього. При меншій кількості необхідно додаткові внесення під основний обробіток. Але і за наявності достатньої кількості рухомих форм елементів живлення у ґрунті, рекомендованим є внесення комплексних добрив при посіві, що забезпечить доступними елементами живлення у прикореневій зоні молоді рослини при настанні несприятливих умов. Особливо це стосується фосфору, який стає недоступним для рослин при зниженні температури нижче 10 градусів,
що нерідко трапляється в осінній період. Наступними елементами, що мають вплив на розвиток кореневої системи ріпаково-зимового, восени є буортецинк, які впливають на перерозподіл цукрів із листків у корінь рослини, сприяють активному розвитку кореневої системи. Борщ також покращує еластичність тканин, що запобігає розтріскуванню та доплистості кореневої системи ріпаку. Таким чином, розвиток кореневої системи, збільшення її розмірів, покращує використання вологи з ґрунту, що особливо актуально за посушливих умов. Тож ваговою перевагою виду комплексних добрив є наявність у їх складі сполук бору та цинку. Рекомендації мінеральних добрив від компанії «Макор», що покращить вашу технологію вирощування озимого ріпаку. У розкидач або у передпосівний обробіток НПК «Макор» з борем, «Любофос» під ріпак, під основний обробіток та при посіві – Оптіплон НП, Суперфос Дар 40, Макош Універсал з борем, Макош 18+, бор та цинк та поліфоски 6 та 8. У підсумку можна зазначити, що лише комплексний підхід при плануванні системи вирощування дасть високий результат. Нагадуємо, що дана рубрика в першу чергу для вдосконалення рівня живлення в Україні та підтримці українських аграріїв на шляху до отримання стабільно високих врожаїв. Підписуйтесь на канал «Макош», щоб бути прогресивними аграріями та сміливо рухатись вперед, збільшувати свої врожаї та якість культури. «Макош» – інвестиційне живлення рослин.